Глибокої осені 1898 року Василь ненадовго виїздить в село Трійця, де мешкала старша дочка Кирила Гаморака Євгенія. Вона була видана за місцевого священика Василія Калитовського і в подружжі мала 2 дітей. Досі твердий, не здобутий жодним жіночим серцем, тепер Василь танув як віск, хоча Євгенія ні словом, ні поглядом не давала для цього приводу. Таких почуттів Василь дотепер не переживав. Це було велике кохання до жінки, яку він вважав ідеалом. Найбільша любов прокинулась у серці письменника в 27 років. Перед новим 1899 роком Калитовські запрошують Василя на гостину. Він не відмовляється. Але обом, Василеві та Євгенії, доводиться грати роль лише добрих друзів. Євгенія знервована, все це забирає у неї сили. Нелегко і самому Стефанику. Василь знайшов хвилину і розкрив душу перед Геною. Просив обірвати за собою усі нитки, що в'яжуть її з Калитовським, і йти за ним. «Не можу», – відповіла Євгенія. І він стратив силу, і зняв з душі всю росу, і під очима його вона стала хрусталем. І поцілував її чоло, і сказав: «Ти стій і світи мені, бо я сліпий, бо я тобі дав все моє світло». Після різдвяних свят, що відбув у Калитовських, Стефаник у сильному емоційному стресі їде здавати іспити. В кінці січня Василь уже в Кракові. Знову підступають давні нервові хвороби, які Стефаник намагається заглушити. Він пише відвертого листа до Ольги Гаморак. «Я перебуваю в оргії якоїсь забуття. Хочу спалити ту якусь велику силу, що бушує в душі. Треба її спалити в обіймах 100 куплених дівок, в синявім полумені грогу, в себеретизмі фантазії. В чим спалити лиш коби? Треба так позамотувати всі шовкові нитки душевні, аби їх навіть пальці дорогої жінки не розмотали. Все один рятунок». Василь дізнається у Ольги про день народження її сестри і готує Євгенії дарунок. Він пише для неї новелу про себе, яку називає «Конфітеор». Під заголовком зазначив: писано для Євгенії Калитовської на її родини. 9 аркушів найкращого білого крейдяного паперу з золотими берегами, списаних гарним каліграфічним почерком, прив'язаних золоченими нитками. Стефаник пересилає їх до Стецеви на адресу Ольги Гаморак і просить, щоб вона таємно вручила цей подарунок своїй сестрі. На вашу адресу посилаю моє конфітеор, писане для сестри Калитовської. Тому посилаю до вас, бо хотів би, аби крім вас двох ніхто не читав. Висилаю завтра, аби прийшло якраз на вівторок, коли Калитовська буде у вас. Я буду також обходити уродини сестри, сам з вином в руках і з бажанням, аби бути з вами. Пийте і за мене. Він знав, що Ольга виконає його бажання, навіть якщо це їй буде зробити важко і боляче. Незабаром виходить перша збірка «Синя книжечка», яку з передмовою видавав чернівецький професор-філолог Степан Смальстоцький. До ваших образків по щирості сердечно вам гратулюю. Деякі з них просто перли, хоч, звичайно, страшно сумне у них тло. Але малюнок
дійсно артистичне. Василь насправді тяжко переносив процес написання своїх новел. Він міг годинами ходити по кімнаті, потім сідав до столу, щось записував, шматував аркуші і починав знову. На коротку новелу переводив купу паперу, тому що не правив текст, а починав писати наново. Коли новела була завершена, Стефаник мав замордований вигляд. Як мене катують такі образи. Ростуть вони, ростуть і вже стають файними парубками. І замість лишитися коло мене і радувати мене, вони конче хочуть йти на свій хліб, на своє господарство. Боже, що я тогди за болі переживаю? Я дурію тогди. Беру, пишу. Так почалася коротка, але блискуча кар'єра письменника. Тепер уже Стефаник стає відомим не тільки в україномовних колах. Його новели перекладають польською мовою і друкують в польських популярних виданнях. Морачевський вводить його в коло модних польських літераторів «Молода Польща» і знайомить зі Станіславом Пшибишевським, який видає журнал «Жіце». Там були надруковані новели, перекладені Морачевським, і його критична стаття про Стефаника. Однак слава не принесла Стефаникові щастя. А ті образи, ті сини і доньки, яких Василь Стефаник виводив в люди у своїх новелах, руйнували нервову систему Василя. Часом його мучили страшні болі. Доводилось вживати бром або й морфій. Після цього наступала депресія і загальне ослаблення. Приходили думки про смерть, як про гарну жінку, що дотулиться рукою і все минеться. Між тим, медичні студії Стефаника затягнулися. І хоча він підготувався здавати другий іспит, лікар заборонив і навчання, і літературну роботу. Восени мамі знову погіршило. Василь повертається до Русова. Кілька місяців він не відходить від матері. Саме тепер відчуває, якими тісними, невидимими нитками пов'язаний з нею. «Нічого не пишу і не роблю, бо мама мені дуже хора», – пише до Кобилянської. «Я коло вмираючої мами. Пришліть один номер голосу з моєю новелою до Павлика. Не можу лишити мами, бо вмирає, а вмираючи водить за мною очима тусклими, добрими. Дивні то ті очі, що навіки прощаються. До Гамораків». 1 січня 1900 року, на 54-му році життя, мати покидає Василя сиротою. Сумно мені, сумно, як вечір, так рано. На моїм серденьку веселости мало. Після 9 днів по смерті матері Стефаник їде до Кракова. З дому я їхав так, що поза собою не лишав нічого, лишень мамин гріб. І перед собою нічого не видів. Мігем станути посеред дороги і не вертатися, і далі не йти. Гай полетіла, на билинку сіла, та й зацвіла біло. Тепер у цьому світі залишається єдина людина, яка заступить Стефаникові любов матері, сестри і жінки. Це Ольга Гаморак. Та Василь кохає її сестру Євгенію. В лютому, на день народження Євгенії Калитовської, він дарує їй ще один літературний подарунок. Це було нове оповідання «Дорога». І передає цей подарунок через сестру Ольгу. А вже так я виджу, як Євгенію покриє смертельна блідість, як візьме до рук той гарний ваш подарунок. Я могла б їм не дати, знаючи це, але дам, бо признаю це право людське і вже м склонна повірити тій великій суперечності, що велике нещастя є
великим щастям. Євгенія одержить з рук сестри подарунок і напише Василеві. Красний ваш подарунок, з нічим не зрівнянний, але тішитись не можна ним. Я відповім вам просто. Від першої хвилі нашого зближення мені стало страшно і жаль, що я вам влізла в дорогу. Від першої хвилі й дотепер мене мучила та гадка, що на моїм місці повинна бути людина вільна. Мій мученику, я нічого не годна для вас зробити. Ви можете знати, як разить мене моє фальшиве положення. Перед цілим трибуналом світу я се можу признати і повинен мене усправедливити. Я зроблю вашу волю і постараюся фотографію. Лише для вас одного. Але мусите мені приречі, що нікому не покажете. Це був фінал роману, який так і не відбувся. 1900 рік – початок ХХ століття. Цей початок приніс Стефанику багато горя і прикрощів. На довершення всього Василь одержує від братів повідомлення, що батько збирається по великодніх святах привезти в хату молоду мачеху. Ця звістка гостро вдарила в серце, ще й не минув рік жалоби по матері. Василь просить ростівського поміщика Тидоровича, щоб він умовив батька не поспішати з одруженням, інакше... Прошу йому сказати, що приїду на його шлюб і викопаю труну нашої мами і покладу її на воротях церковних. І нехай пан молодий і панна молода перестрибують того дуба і трупа, і нехай цілуються. Але наміри батька були твердими, і він таки одружився з молодою жінкою Марією Луцик. Вона була роботяща, а батькове велике господарство потребувало сильних жіночих рук. Василь довго тримав на батька образу. Родину Стефаників у Русові називали Бесарабами. Говорили, що у цій родині хтось колись був великим грішником, і цю кару несло на собі не одне покоління, бо не раз самогубством закінчували життя родичі Василя. Про це він навіть писав у новелі «Бесараби». Ольга та Євгенія знали про цю біду і страшенно боялися, аби Василь не вкоротив собі віку. Ольга пише йому заспокійливі листи, а Василь згадує її у своєму Кракові. Ви тепер мені найближчі. Затямте собі все і не гнівайтеся. Пишу до вас, аби говорити з кимось. Коби ви тепер були в мене, як би я тішився. Посадив би вас на рожеву канапу, дав би вам яблук і молока, бо лиш сим міг би вас гостити, і просив би вас, аби сте багато оповідали. Я би слухав, не наслухався. Пишіть до мене щодня, добре? Щодня. Я так дуже потребую, аби ви писали. Дуже-дуже. Перед літніми вакаціями Стефаник уже був упевнений, що навчання треба кидати. Лікаря з нього не вийде.